Вітаю вас, шановні глядачі. Ну що ж, знову ми вертаємося до військової тематики. Сьогодні у нас в гостях Володимир Крижановський, підполковник, начальник прес-служби повітряного командування «Південь», та Олег Сидоренко, підполковник, речник оперативного командування «Південь». Ну, як кажуть, інформаційний повод, да, для зустрічі 30 січня от, відмічається День спеціаліста військово-соціального управління Збройних сил України. Ну і темою ми так обозначили, що будемо розмовляти сьогодні про військовий соціальний пакет Збройних сил України. Ну, мабуть, почнемо все ж таки з сьогоднішньої дати, а ми в прямий ефір виходимо 29-го. Сьогодні 101-ша річниця Героїв Крут. Це наша історія, це наша пам'ять, і це от ті героїчні, так сказати, істоки, от з яких, мабуть, і сьогодні формірується десь і психологія, ідеологія наших Збройних сил. І ви знаєте, Оксана Білозір, народний депутат, волонтер Збройних сил України, вона якраз підкреслила сьогодні у себе на сторінці у Фейсбуці, що дійсно це були перші українські кіборги. Це ті, які вистояли, витримали, не зламалися і стояли до останнього. Що тут ми повинні зрозуміти, що вони самі розуміли, що їх мало, і вони йдуть проти армади, але ж вони не повернули, вони пішли. Так, Саша, вони, може, всі вони загинули, да, але ніхто не відступив з поля бою, і це дійсно така славетна сторінка і в історії України, і в історії українського війська, ну і можна сказати, що сторінка в історії Збройних сил України, бо це було дійсно збройне формування. Хоча воно складалося зі студентів, але тим не менше, це дійсно була справжній бой, який хоча і нерівний, але дійсно був бій. І ці хлопці дійсно справжні герої, і честь їм та шана. І сьогодні вже ж ми пам'ятаємо про них і вшановуємо їх пам'ять сьогодні. У всіх підрозділах пройшли тематичні заходи, і наші військовослужбовці в усіх місцях розташування частин і оперативного командування «Південь», і повітряного командування «Південь», вони завітали до усіх загальноосвітніх закладів, до шкіл, от, і прийняли участь в уроках мужності. Тобто вони розповідали школярам про те, що відбулося саме під Крутами, і в чому полягає подвиг цих хлопців. О, тому це дійсно дуже важлива дата в історії нашої країни і наших Збройних сил. А також те, що вона переноситься на сьогодення, це також важливо підкреслити, що перевага більшовицьких фашистських сил, я їх так буду називати, була в 10 разів більша за повстанців України, за Українську народну армію. І зараз також противник має великі переваги, але у нас є найголовніше, що було у Крутів, студентів, що є зараз у бійців Збройних сил України. Незламний дух. Його немає у окупантів. Тут я, мабуть, якусь таку крамольну мисль скажу. Якщо це так, то, будь ласка, можете, так сказати, мене десь поколотити. Але існує такий реєстр на кілька хвилин часів бою вистачає там, предположимо, там полк, може протриматися там годину-півтори і буде знищений, бо він на передовій. За цей час ми повинні підтягнути, да, якісь, так сказати, другі, так сказати, наші формування і продовжувати обороняти. Від військові розуміють, що їх час в контакті, коли буде бой, їх час, в общем-то, він личен, розумієте? Так. Є така статистика, і є такі у нас норми і закони, жахливі, звичайно, норми і закони військові. І є такий вислів, я сам з піхоти, і в піхоті є такий вислів, що у вас, у піхотинців, є одна велика, нічим не зрівняна перевага порівняно з іншими родами військ. Ви першими помрете, захищаючи свою країну. І це не острах для солдата, це честь захищати, бути на самій передовій позиції, захищати свою батьківщину. Ну, Саша, можна додати дуже така деталь. Ми усі пам'ятаємо такий чудовий фільм «В бой йдуть одні старіки»,
От, і там дійсно була таке, от коли зустрілися Леонід Биков, Комиск, Тітаренко разом з комбатом піхотного батальйону, от, вони там казали, що в... Коли буде в Берліні, там обов'язково напишу там розвалений Рейхстаг удовлетворен. Коли так, там будуть підписи нашої першої, скажімо, чи другої. Так, і так. Там хтось сказав, говорить, яка різниця, наші, ваші. Головне, першим там буде рядовий піхотний Ваня. Да? Тобто він і приймає на себе перший удар, і він же там от, з нами перемоги. Так, саме так першим встановлює. Да, там, і чогось я згадав, мій дід, він прийшов в війну від Кавказу до Праги. От, контрозвідником був. Він розповідав, що от передня лінія оборони, це була піхота, і були такі невеличкі пушки, да, які прямою наводкою стріляли по танках. Да, це по полкова артилерія, да, протитанкова артилерія. 60-мм, будь ласка. Да, по-моєму, да? Таке. Так їх, так сказати, цей, як це називається, ну, цей підрозділ, який обслуговував цю пушку, mm-hmm. От, їх називали «Прощай, Родина». Так і є завжди. Бо вони на передової, вони, да. І вони знали, на що вони йдуть. Ну, це ми повинні розуміти, що наші військові, вони дійсно вони загартуються на полігонах, володіючи, так сказати, всіми видами зброї, але вони ще і, так сказати, володіють дуже, дуже міцною такою психологією, і вони розуміють, на що вони йдуть. І тут так, велику і... роль відіграють якраз наші виховні структури, які готують моральний дух наших військовослужбовців, про яких ми сьогодні якраз і з вами вирішили. Завтра вони святкують десь і професіональне свято. Ну, тобто в день військового соціального робітника, ну там Збройних сил України. Ну це звичайно, ми ж розуміємо, що це як кажуть, виховники, тобто заступники командирів з виховної роботи, з морально-психологічного забезпечення, тобто їх психологи, психологи, да, тобто і капелани. І капелани також це ті люди, які дійсно от є ті самі військово-соціальні робітники, тобто ті, які тут вже як і капелани, вони займаються там як-то саме так от. Морально-психологічним забезпеченням, це дійсно, як у цей підрозділ зараз називається, так дуже така вдала назва, так можна сказати. Тобто люди, які там слідкують за станом військовослужбовців, за що у них на душі там дійсно. Ну, тобто так нібито капелани, там, вони більше там з релігійним таким нахилом, да. А оці люди, вони там цікавляться, там, що в родині відбувається, які настрій військовослужбовця. Які в нього там таланти, які в нього там вже здібності, да. Тобто вони розуміються на тому, з ким вони служать і на що ця людина здатна. Що не здатна, то вони можуть як надихнути на це. Тобто це дуже важлива там вже ж професія для в Збройних силах України. Що раніше там, ну, як були там різні там назви в таких офіцерів. Ну от зараз звичайно, що у них там інший напрямок роботи, і вони дійсно ці люди, які дуже важливі для Збройних сил. Ну і ми планували разом, що буде хтось з представників цих структур там з морально-психологічного забезпечення, але усі люди, яких ми запросили, вони але що вони зайняті, і причому це терміново якісь справи виникають. Того у когось там виникла скарга в якомусь там гарнізоні, люди поїхали туди розбиратися, що ж там таке сталося. Щось там, якісь випадки там трапляються в різних частинах, і вони першими туди їдуть і розбираються, що ж таке сталося, хто в. Хто може винний, там, хто чим допомогти, там, тобто усі, кого ми планували. Або усі повернулася військова да. Частина зараз з передової, да. І їм необхідно надати першу чергу це психологічну допомогу, чим якраз і займаються наші ці структури. Бо ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, ми про нього щось останнім часом не так часто згадуємо, говоримо, а це дуже серйозна проблема, яка стоїть і вирішується наразі. Вирішується і активно. На жаль, вона повертається, як по спіралі, то так, проходить так, там так. Декілька місяців, і це от состояние, це, воно повертається. Тобто в усіх арміях світу. Тобто повинні да, це... слідкувати постійно. Але ж ми домовилися сьогодні поговорити більш подробно про військовий соцпакет Збройних сил України. Як сьогодні? Ну, наш президент, наш головнокомандуючий каже, що військові забезпечені і, так сказати, і продовольствием, і, так сказати, грошове, так сказати, задоволення. Як воно стоїть? Ну, головне, що головнокомандувач, верховний головнокомандувач президенту України, він ґрунтує свої вислови абсолютно на точних даних, які він отримує через командування Збройними силами. А командування Збройних сил їх має по відгуках військовослужбовців.
тих, які отримують це речове, харчове і грошове забезпечення. Тому тут сумніву не можна його слова ні в якому разі підпадати. І найголовніше, що на сьогоднішній день соціальний пакет у військовослужбовців, напевно, найкращий у нас в країні. І деякі цифри якраз мій колега Володимир і озвучить. Так, ми взяли так спеціально, там, щоб було видно, скільки грошей в цьому році та видатки, які йдуть з державного бюджету на потреби Міністерства оборони. Тобто на цей рік заплановано 101 мільярд 700 мільйонів гривень, або це складає 2,58% від всього ВВП країни. Ну, це ніби не так багато, все ж таки от майже в 2,5% – це досить велика сума. І головне те, що з цієї суми 65,5% – це витрати саме на грошове забезпечення. Тобто є там грифи на те, що йде там 16,7% на озброєння і військову техніку, на її закупівлю, модернізацію, капітальний ремонт, забезпечення зв'язком, тобто це 16,7%. На інфраструктуру, тобто будівництво, капітальний ремонт військових об'єктів, це аеродроми, штаби, гуртожитки, будівництво, придбання житла, це складає ще 4%. От, експлуатаційні витрати – це паливно-мастильні матеріали, оплата комунальних послуг, придбання матеріалів запчастин, оплата послуг транспортних, медичних, забезпечення живучості. На це заплановано 13,8%, але ще раз хочу сказати, що 66 мільярдів 600 мільйонів гривень – це 65,5% від усього військового бюджету. Це гроші підуть саме на грошове забезпечення та заробітну платню військовослужбовців. Ну, також такі частини з цієї суми – це 3,5 мільярди – це харчування особового складу, 4 мільярди – це забезпечення речовим майном, 3,5 мільярди – це виплати особовому складу, допомога по інвалідності, компенсація за піднайом житла та відрядження. Тобто от більшість цього військового бюджету йде саме на забезпечення от саме от військовослужбовців, тих, які безпосередньо виконують ватабавіски по захисту нашої батьківщини. Але варто підкреслити, що ми з Володимиром є представниками структури комунікативної Збройних сил України. І тому часто густо знаємо, як люди незадоволені, військовослужбовці звертаються з тими чи іншими проблемами. Мені часто, останнім часом, надходять телефонні дзвінки, повідомлення про те, що люди незадоволені, вони не отримали, наприклад, щорічну матеріальну допомогу. Але вона виплачується, ця матеріальна допомога, в разі виникнення складних сімейних обставин. Не кожна обставина підпадає туди. Там створюється ціла комісія, щоб визначити, чи це дійсно сімейна обставина така важлива для того, щоб виплатити ці кошти. І військовослужбовці, написавши просто рапорт, прошу видати мені матеріальну допомогу в зв'язку з складними сімейними обставинами, вони очікують, що держава їм дасть. Ні, це не завжди буде так, не завжди дається. І тому треба просто з розумінням ставитись до цього і з знанням вимог, коли можна що отримувати. Якраз цим займаються наші виховні структури, щоб роз'яснювати людям їхні права, обов'язки, можливості. Ну, це ж можу додати, що тобто я тут назвав, скільки відсотків, там, скільки там воно складає від ВВП країни. От, що 65,5% це йде саме на потреби саме в особового складу, що 55 мільйонів – це грошове забезпечення. Отак більш детально, так щоб було зрозуміло, що от солдат, який тільки от прийшов служити по контракту до Збройних сил України, ще в 2018 році отримував 7300 гривень заробітної платні. З 1 січня цього року він буде отримати 10 200 гривень. Тобто це на 40% більше, ніж в минулому році. Ну, так само це стосується і в сержантів, тому що у сержанта було 8600, зараз буде 11 200, це плюс 30%. Молодші офіцери, це старші лейтенанти, капітани, у яких зарплата від 10 до 12 тисяч, буде зараз від 14 до 15 800. От. Ну і, звичайно, старші офіцери – це полковники, підполковники від 14200, 17900, буде складати 18500 і у полковника, командира бригади до 25 400 гривень. От, і тобто це без урахування ще надбавок. Ще йдуть саме до так, заробітної плати і надбавки. Наприклад, за першу лінію, якщо військовослужбовець за контрактом. Одразу хочу сказати, жодного строковика на першій лінії немає. В операції об'єднаних сил мається на увазі перша лінія? Так, на лінії зіткнення, в зоні об'єднаних сил.
Жодного солдата строкової служби немає. Тому ті, хто бояться, що їхні діти, сини, брати от десь попадуть на війну, це просто безґрунтовне просто перелякання. Ніхто не попаде на першу лінію. Але хто по контракту опинився на першій лінії, буде мати додатково до 10, от солдат, візьмемо людина, яка тільки прийшла солдатом, підписала контракт, 10 400 гривень грошове утримання, плюс на першій лінії 10 тисяч. Отже, 20 400 гривень має солдат, некваліфікований працівник, якщо так можна порівняти, він буде мати з першого дня своєї служби на першій лінії. Тобто ми так кажемо, тобто солдат, звичайно, стрілець без вислуги років, так? Інші там освіта – це 5, 10, 20, 25 років, це, звичайно, там наш інший розрахунок, а це от людина, яка прийшла і потрапила до в зони проведення операції об'єднаних сил, матиме більше 20 тисяч гривень. Ну, тобто для молодої людини це ж все ж таки нормальні гроші. Ну і ще хочу додати, що якщо ця людина підписала контракт зі Збройними силами, от, і в, до того, в, до цього місячного, от, в місячній зарплаті буде ще з, значить, з 30 в серпня в, запроваджена виплата одноразової грошової допомоги за укладання першого контракту. Тобто людина підписує контракт і отримує від 14 до 17 тисяч 600 гривень. Тобто до, ще до тої суми. Тобто, якщо от поїхала, вже буде отримувати 20 і отримає за підписання контракту ще 17, то зрозуміло, що це вже досить такі от нормальні гроші. Ну так, да, тут серйозні добавки. Ви знаєте, я так пам'ятаю, є таке висловлення мови оригінала – усталость металу. Але ж є і усталость чоловіка. Колись в радянські часи існували військові санаторії, санаторії по профілям, там КГБшні санаторії, да, міліцейські санаторії, санаторії для відпочинку для СНС, і для, для того, щоб якось відновити свій стан, бо люди ж не можуть круглорічно на полігоні, навіть не в зоні зіткнення, полігон постійно вчення там стрільби і так далі, чоловік потрібно якось, так сказати, відпочивати. Існує сьогодні ці санаторії, чи може десь якісь вже позакривалися, їх немає? Ну, найголовніше, що скажу в цьому відношенні, що зараз прийнято рішення командуванням Збройних сил про те, що коли повертається військова частина з передової, обов'язково мають всі військовослужбовці відгуляти ті відпустки, які вони не відгуляли за минулий рік, і взяти обов'язково відпустку в цьому році відгуляти. Тобто дається обов'язковий відпочинок на те, щоб люди, коли повернуться, могли побачити своїх рідних, близьких, тих дітей, які підросли за той час, поки батьки були, їхні татусі на війні, своїх дружин, матерів. Тому відпускають зараз всіх, і це вже є обов'язок командирів відпустити своїх підлеглих. Ну, що стосується санаторії, ну, а десь що, підлікуватися. Да, потрібно, підлікуватися, да. Тобто, хочу додати, що є в структурі в Міністерства оборони України санаторії в Трускавці. Тобто в Трускавець, це відомий курорт, на якому лікують там шлункові, там вже ж, тобто в хвороби внутрішніх органів. О, тобто в там працює військовий санаторій. Поруч є турбаза Міністерства оборони Тісовець. Підполковник, так, який пройшов, да, всю війну, він там в Трускавце теж, от вже коли був на пенсії, це були там 50-60 роки, він там теж лікувався, вже будучи на пенсії. Ось, тобто ось санаторій це в Міністерство оборони за собою зберегло, і він працює на повну потужність, і дійсно там ще зараз там лікуються і багато учасників АТО, та зараз операції об'єднаних сил. От, і він працює на повну потужність, і головне, що він тут залишився таким, як є, навіть ще став ще більше. Зараз він може приймати значно більше людей. Ще хочу нагадати, що є ще санаторій Хмельнику, які спеціалізуються на хворобах попереку, тобто в то, що стосується там суставів, там суглоби, да, от така спеціалізація. От, тобто все це залишилось і працює, і військовослужбовці, які мають проблеми з якісь захворювання, тобто вони мають нагоду там лікуватися. Хочу сказати, що в лікування для військовослужбовців і в військовому шпиталі, будь-яких медичних закладах Міністерства оборони, і так само, як і в санаторіях, воно безкоштовне. Хочемо додати до теми соціального пакету військовослужбовців.
Тобто все, що стосується здоров'я військовослужбовців, це безкоштовно і це входить до саме того, що держава і Збройні сили України дбають про своїх солдатів та своїх офіцерів. А також ну, членів і планові... їх сімей. А також членів їх сімей, да, так, да. Так. І планові да. медичні осмотри теж, да? Безумовно. Да. Ну і звичайно, що якщо вони... Не тільки льотчики там. Ну звичайно, да, це, ні, да, якщо вони не мають свого власного життя, житла і вимушені його знімати в якомусь населеному пункті, то в Збройні сили України передбачають компенсацію за це. Да, тобто, наприклад, ну, в Києві це 3400 гривень, ну так же і багато, якщо в родині більше двох дітей, це 5100. В обласних центрах від 2550, якщо в дітей більше двох, то 3825, якщо це інші населені пункти, до 2550 гривень. Тобто це компенсація за піднайом житла, якщо немає. Ну ще є така інформація, от я запитав у наших там фахівців, тих самих, деяких, які будуть святкувати військово-соціальних органів, сказали, що, в, ну, наприклад, зараз і в Одесі, і в інших містах України будують гуртожитки. Гуртожитки для військовослужбовців контрактної служби. Оце для тих, які ще не мають родини, і для тих, хто вже родини має. Має. Тобто вже найближчим часом вони будуть святкувати вже новосілля і будуть в'їжджати в ці в свої нові помешкання. Тобто дуже велика програма саме того, щоб будувати житло для військовослужбовців. Ну, хочу нагадати, що у нас ще кілька часу, що у нас є ще сюжет, який зробила Центральна телерадіостудія Міністерства оборони. Тобто про ці питання, особливо про грошове забезпечення, розповідає міністр оборони України Степан Полторак. Так, так що можемо подивитися. Добре, ну да. Зараз подивимось, давайте. Крім того, я хотів би зазначити, що вчора під час відрядження я доповідав президенту щодо грошового утримання на наступний рік, і він затвердив, я сьогодні підписав, вчора, верніше, підписав наказ, з 1 січня ми піднімаємо грошове утримання військовослужбовців, і в тому числі сухопутним військам. Я хотів би довести деякі цифри. Так, командир бригади раніше отримав 17900, 18 тисяч, то зараз буде отримати майже 26 тисяч. Командир батальйону отримав 14, буде майже 19 тисяч отримати. Командир роти 12, зараз 16. Мінімальне грошове утримання в 2014 році було 600 гривень, в 2018 році 7300. І в 19-му це буде більше 10 тисяч гривень. Мінімальне. Якщо врахувати те, що 92-га бригада успішно виконує завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил, то грошове утримання в зоні проведення операції об'єднаних сил буде мінімальним трохи більше, ніж 20 тисяч гривень. Це мінімальна контрактника, який тільки призвався після проходження звичайної підготовки, не маючи вислуги і на нижчій посаді. Ну що ж, дорогі друзі, півтори хвилини у нас залишається до кінця ефіру. Ми поговорили про грошове забезпечення. А як з харчовим? Це, мабуть, просто віддільними... Да, це окрема тема, я думаю, що нам от, що за однією передачі буде замало, і тому ми це дійсно там наступного разу вже принесемо там, те, як виглядає там же ж це харчове забезпечення і в місцях постійної дислокації, і як виглядає зараз новий сухий пайок для українського військовослужбовця. Ну і так ж розповімо, як зараз справи з речовим забезпеченням, покажемо зразки того, що, в що обігається український військовослужбовець. Скажемо зараз головне, що суттєво, дуже суттєво все змінилось, доколінно змінилось. Вже нарікань немає практично ніяких ні на речове, ні на харчове забезпечення. Тобто я так розумію, що на нашій послідуючій зустрічі тут буде стояти така маленька керосинка, да? Котілочок, і будемо розгрівати. Ну, скажемо, що як було раніше, як було зараз. Тільки зараз все зовсім інші технології. Щиро вам дякую. Так, дочекайтесь нашого наступного ефіру, я думаю, вам буде дуже цікаво. А що ж їдять наші, так сказати, військові? Щиро вам дякую. Ще раз нагадую, у нас в гостях був Володимир Крижановський, підполковник, начальник прес-служби повітряного командування «Південь», і Олег Сидоренко, підполковник, речник оперативного командування «Південь». Дякую вам за дуже цікаву інформацію і до нових зустрічей. Слава Україні! Дякую. Героям слава!